21 листопада наша країна відзначає День Гідності та Свободи. Незважаючи на те, що з'явився він у державному календарі України відносно нещодавно, події, яким він присвячений, по праву можна вважати одними з найзначущих в історії нашої країни новітнього часу. Символічне для всіх нас свято почали відзначати у 2014 році, а заснований він був на честь початку Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності у листопаді 2013-го. Цього дня українці вшановують пам'ять людей, які стали на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини. В цей день ми вшановуємо пам'ять загиблих, які змінили хід історії. А також ми згадуємо загиблих Небесної Сотні, які віддали найважливіше, що є у людини – це їх життя. І тим самим вони дали змогу нам жити вільно, гідно. І, на жаль, багаторічна війна, яка триває і зараз, вона забрала вже не одну сотню людських життів, і кожного дня гинуть наші захисники. Але Небесна Сотня, вона є таким символом незламності та гідності нашої держави. У бібліотеці Одеського національного медичного університету спеціально до Дня Гідності та Свободи співробітниками було підготовлено книжкову виставку. Серед експонатів – підручники з історії України і, звичайно, книги – спогади людей, які брали безпосередню участь у подіях на Майдані у 2004 та у 2013-2014 роках. Тут представлені книжки, які розповідають про ті події, які відбувалися на Майдані, які відбувалися під час Помаранчевої революції. Як починалася Україна, що таке Україна, це ми представили в книжках, в підручниках і вже більш сучасні книжки, там, де описують безпосередньо люди, які приймали участь у цих подіях. Нам випало жити за часів змін, де кожен із нас міг бути не тільки свідком історії, а й творцем. Звичайні люди, які опинилися в гущі подій і боролися за спільні цілі, цивілізоване європейське майбутнє та свободу України. У 2013 і 2014 роках багато хто з них віддав за це свої життя. У телефоні Ірини Грабарчук досі зберігається світлина людини, ім'я якої вона вже не дізнається ніколи. Але досі вдячна за тепло, яким незнайомець щедро ділився з людьми тієї холодної зими на Майдані. Ми були на Майдані і вже збиралися їхати до Одеси, а було дуже холодно. Так холодно, що от воно було аж усі кістки відчували цей холод. І там ходив чоловік, у нього був великий термос і багато різноманітних якихось там цукерок, там шоколадку. І він кожного пригощав. Тобто він наливав гарячу каву і казав: пийте, їжте, оці цукерки моя дружина сьогодні передала. І ми поїхали додому, і вже коли ми їхали в дорозі, мені зателефонували і сказали, що був розгін Майдану, і цей чоловік загинув. І от у мене залишилися фото з його зображенням. Я вважаю, що це теж герой. Цьогоріч День Гідності та Свободи відзначається в умовах війни. Та наші громадяни, як і раніше, готові виборювати свою свободу і незалежність, сплачуючи за це величезну ціну. Герої не вмирають. Вони живуть у нашій пам'яті та в наших серцях. І житимуть у серцях наших дітей, народжених у вільній та гідній державі – незалежній Україні.